Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Я стараюся сьогодні якомога менше писати про події, які можуть будь-яким чином розколювати суспільство. На мою скромну думку, лише єдність може стати тим чинником, що дозволить зберегтися країні. Це вже підтверджено нашою історією. На жаль, не всі це розуміють, пише екс-прокурор Чумак. В пресі з'явилася інформація про нібито звільнення трьох високопоставлених військових. Щодо одного з них, то він нібито може стати фігурантом справи, яка стосується оборони Херсон. Ще не в 2022 році. Сьогодні МО спростувало інформацію щодо підготовки звільнення, але зрозуміло, що публічної реакції ДБР на ту частину інформації, що стосується кримінального провадження, не буде. Я не піддаю сумніву право вищого військово-політичного керівництва країни змінювати управлінські кадри в межах власних повноважень. Єдине, вважаю, що такі зміни в силу їх високої інформаційної небезпеки під час війни повинні бути добре прокомуніковані із суспільством. Щодо кримінального провадження, пов'язаного з обороною Херсонщини на початку війни і спробує покласти провину виключно на військове керівництво, то має сумніви, що таке можливо. До початку введення правового режиму воєнного стану та загальної мобілізації дії військових з питань організації ефективної оборони дуже обмежені. І більшість рішень, які треба було приймати в той час, мали носити політичний або військово-політичний характер. Здається, що ініціатори такого розслідування з боку політичного істеблішменту мають великий шанс вийти самі на себе. А воно зараз треба, пише Чумак, натякаючи на Єрмака і Зеленського. В той же час, у тому, що офіс президента в суботу розкритикував головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного за останні матеріали, західні ЗМІ вбачають яскравий публічний докір, який показує розрив між військовим і цивільним керівництвом в Україні. Видання відреагувало на те, як заступник керівника Офісу президента Ігор Жовква, коментуючи статтю Залужного в журналі The Economist, заявив, що військовим не варто виносити на публіку те, що відбувається на фронті. Це був яскравий публічний докір, який сигналізував про розрив між військовим і цивільним керівництвом. У і без того непростий для України час. Розрив між генералами президента виникає в той час, коли Україна бореться у військовому та дипломатичній боротьбі. Її операції вздовж зіткнення не дали жодного прогресу, але призвели до великих втрат з обох сторін, і Україна стикається з посиленням російських атак на сході. Водночас у деяких європейських столицях та серед членів Республіканської партії США зріс скептицизм щодо допомоги Україні. Видання вважає, що ознаки розколу з'явилися в п'ятницю, коли офіс Зеленського звільнив одного з перших заступників генерала Залужного, командувача силами спеціальних операцій генерала Віктора Хоренка, не надавши пояснень. Журналісти пишуть, що американські військові офіцери, які працювали з генералом Хоренком, були здивовані новиною про його усунення та описали робочі стосунки з ним як тісні та ефективні. «Нью-Йорк Таймс» пише, що звільнення Хоренка спантеличило багато людей. Хоча у лавах є нарікання з приводу того, що сприймалося як політично орієнтовані рішення щодо стратегії, включаючи початок десантного нападу через річку Дніпро на півдні України, який ще не закріпив плацдарму на контрольованому Росією східному березі річки. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.